Дорогі наші захисники, усі, хто відважно боронить батьківщину на суші, воді та в повітрі, ті, хто зараз стоїть на сторожі нашої безпеки, та ті, хто віддав життя за Україну. Щодня, а особливо сьогодні, у День Збройних Сил, кожен українець від усього серця каже вам дякую за вашу доблесть, хоробрість та витримку, за наші мирні міста, за наші мирні села, спокійний сон та чисте небо. Ми всі пам'ятаємо, як складно дійсно було 5 років тому. Наша армія багато чого не мала, але ми вистояли, бо мали найголовніше – волю і непереможний дух, тому що захищаємо рідну землю. Сьогодні ми набагато міцніші, ми загартовані, досвідчені і так само незламні. І сьогодні весь цивілізований світ бачить, що ми дійсно прагнемо миру. Ми не хочемо щодня втрачати найкращих. І ми обов'язково повернемо наших людей та наші території. Донбас – це Україна. Луганськ – це Україна. Крим – це Україна. Ми пам'ятаємо, що буває, якщо країна не піклується про власну армію і виявляється не готовою захистити свої державні інтереси. Саме тому, після досягнення довгоочікуваного миру, потужне українське військо залишиться нашим пріоритетом. Адже це гарантія нашої свободи, нашої незалежності та самостійного розвитку квітучої України. Ви знаєте, наскільки високим є рівень довіри до армії серед українців? Ви дуже нам потрібні, і держава робитиме все, щоб ви це відчували. Відчували в усьому, в умовах, в озброєнні, гідному забезпеченні вас та ваших родин. Я щиро вітаю вас зі святом і бажаю найголовнішого, нехай, незалежно від складності бойових завдань, ваші рідні та близькі завжди отримують від вас таке бажане СМС-повідомлення. Зі мною все добре. Зі мною все в порядку. З Днем Збройних Сил України! Повертайтесь живими! Слава Україні!